Вітаю! В прямому ефірі програма «Звіти наживо». Це спільний проєкт Національної суспільної телерадіокомпанії України та громадського руху «Чесно». І вже втретє щомісяця у цій студії звітують керівники різних рівнів і різних напрямків. Сьогодні йтиметься про дитяче оздоровлення. Оздоровлення та відпочинок дітей у літній, здебільшого, період. Отже, сьогодні звітуватимуть перед студією і вами, шановні глядачі, заступниця начальника служби у справах дітей Миколаївської міської ради Тетяна Хижняк. Я вас вітаю. Начальник відділу з питань оздоровлення дітей, управління соціальних гарантій і компенсацій, загальнообов'язкового державного страхування, департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації Микола Смоквіна. Вітаю вас. Також у цій студії разом зі мною мені допомагатимуть і ставитимуть запитання, висловлюватимуть свою думку журналісти Наталя Приходько, вітаю. Оксана Орсич, вітаю. Директор дитячого табору «Дельфін» Ігор Копилов, вітаю вас, в якості експерта. І представник громадського руху «Чесно» Олена Позняк. Дещо пізніше ми запропонуємо і вам, шановні глядачі, долучитися до розмови за телефоном студії, але зараз у нас дуже насичена програма. Ми працюватимемо, нагадаю, 52 хвилини, вже менше. І спочатку я пропоную коротенько познайомити усіх нас і вас, шановні глядачі, з нашими сьогоднішніми гостями. Будь ласка, по черзі візитівки Тетяна Хижняк. Тетяна Хижняк закінчила Миколаївський педагогічний університет за спеціальністю «Вчитель історії та правознавства». У 2015 році закінчила Одеський регіональний інститут державного управління при президенті України. З 2001 по 2008 рік працювала в адміністрації Заводського району міста Миколаєва спеціалістом служби у справах дітей. Згодом – завідувачкою сектору опіки та піклування. У 2008-му – вихователем в міському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. З 2009-го працює у службі у справах дітей Миколаївської міської ради. З 2013-го і досі заступник начальника служби. Дякую. І візитівка Микола Смоквіна. Микола Смоквіна має економічну освіту, магістр державного управління. Стаж роботи в органах виконавчої влади – 13 років. Працював в обласному управлінні у справах сім'ї та молоді, у департаменті освіти і науки, управлінні з питань молоді та туризму. Зараз обіймає посаду начальника відділу з питань оздоровлення дітей управління соціальних гарантій і компенсацій департаменту соціального захисту населення Миколаївської облдержадміністрації. Ну і тепер ми пропонуємо прозвітувати. Це, в принципі, єдиний фрагмент у нашій програмі, коли гості виступають монологом, без запитань, уточнень. Це можливість їм прозвітувати про зроблене і заплановане. Будь ласка, Тетяно, про зроблене за рік 2017 і основні плани на цей рік у вас до 4 хвилин. Доброго вечора усім небайдужим до сьогоднішньої теми ефіру. У 2017 році службі у справах дітей Миколаївської міської ради передані функції щодо оздоровлення та відпочинку, щодо організації оздоровлення та відпочинку дітей пільгових категорій. Міським бюджетом у 2017 році було виділено 8 940 000 для забезпечення дітей зазначеними послугами. Оздоровлено було дітей на 500 дітей більше, ніж у 2016 році, а саме 2076 дітей. Це діти, які потребують додаткової соціальної допомоги і підтримки та уваги. Зазначені категорії у нас прописані в нашому законі про відпочинок та оздоровлення. Я можу сказати одне, що всі, хто звернувся до нас за отриманням зазначеної послуги, усі були забезпечені цими здоровчими і відпочинковими послугами. Основним надбанням і основним, я так думаю, питанням, яке у нас було, звучало у нас у минулому році, це, звичайно, за допомогою на базі нашого табору комунального підприємства «Дельфін», у нас вперше, єдиний по Україні, місто Миколаїв прийняв участь у такому проєкті, як називається «Інклюзивний табір». Ми співпрацювали з благодійною організацією «Право на щастя». І, звичайно, що мала кількість дітей отримала зазначені послуги. Це було четверо дітей, які потребують спеціального догляду, стороннього догляду. Тобто це діти були, які пересуваються і живуть на візках.
забезпечували їхній догляд незаконні представники. Це, мабуть, вперше єдине було на Україні. Звичайно, такі послуги надаються в Україні дітям, але за ними доглядають зазвичай їхні законні представники. У цьому році ми практикували, у нас була така практика, за дітьми доглядали т'ютери, тобто люди, сторонні особи, які пройшли певну підготовку, певні навички мають для догляду за такими дітьми. Звичайно, це надбання було для нас нове. Всі ми дуже турбувалися, як пройде зазначений експеримент. Експеримент пройшов дуже вдало. Тому в цьому році, в 2018 році, у нас відбудеться круглий стіл, засідання круглого столу, і ми плануємо і маємо надію продовжити участь у зазначеному заході. І маємо надію, що будуть отримати зазначені послуги уже 10 дітей. Попередньо ми так думаємо, що це будуть 10 дітей, які пересуваються на візках, і 10 дітей, які мають вади зору і теж потребують сторонньої допомоги. У цьому році місцевим бюджетом передбачено 9 мільйонів 180 тисяч 300 гривень. І також ми маємо надію, що міська рада, наші шановні депутати проголосують і дадуть нам додаткові кошти. В принципі, ці кошти ми вже пройшли по всім фракціям, депутатським комісіям. Депутати нас підтримали і маємо надію, що отримаємо додаткових 5 мільйонів 700 тисяч. Тисяч гривень, що дасть нам змогу забезпечити відпочинковими послугами 2479 дітей, зазначить пільгової категорії. Ну, якщо так коротко. Ну, ви вклалися. Пане Миколо, будь ласка, ваша черга. Добрий вечір. Ну, знаєте, дуже цікава тема і дуже цікаве питання, пов'язане з наданням послуг з оздоровлення та відпочинку дітей. От, що стосується саме оздоровчих послуг, хочу сказати, що минулого року повноваження з питання оздоровлення та відпочинку дітей на той час відносились до управління з питань молоді та туризму. Скажімо так, що на мою думку, основним надбанням минулого року було те, що нарешті були виділені за окремими статтями видатків кошти на оздоровлення дітей учасників АТО і кошти на оздоровлення дітей, потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи. У нас таких до 2017 року в нас таких видатків не було. Загальна сума видатків складала на минулий рік 7,1 мільйона гривень, що дало нам змогу забезпечити саме послугами оздоровлення 21 день 1100 дітей. Тобто, ну, казати велика це цифра чи маленька, вважаю, що маленька, тому що вона прямо залежить від фінансування, але ця цифра все ж таки на 423 дитини більше, ніж показник 2016 року. Тому я вважаю, що це все ж таки є певним досягненням, але робота над цим питанням дуже кропітка і дуже важлива. Що стосується питань, пов'язаних з оздоровленням та відпочинком 2018 року. По-перше, повноваження передані Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Цього року закінчує термін дії обласна програма з оздоровлення та відпочинку дітей і вже розпочато проєкт над новою програмою. Є певна кількість особливостей, які необхідно врахувати в новій програмі, тому що за цей час відбулись кардинальні зміни у законодавстві, що у законодавстві у сфері захисту прав і законних інтересів дітей на оздоровлення та відпочинок, починаючи від того, що збільшена кількість саме в категорії дітей, да, визначених категорій дітей, які підлягають оздоровленню саме за рахунок коштів місцевих бюджетів. По-друге, відбуваються певні зміни саме в законодавстві, яке регулює діяльність об'єктів дитячого оздоровлення та відпочинку. Це також пов'язано певною мірою із трагедією, яка минулого року відбулася в Одесі. Ця трагедія зумовила видання постанови Кабміну 1104, яка зняла мораторій на перевірки дитячих об'єктів дитячого оздоровлення та відпочинку. Наразі вже тривають перевірки працівниками ДСНС зазначених об'єктів. І всі ці перевірки будуть закінчені до 30 травня. От. Цього року в певній мірі ми будемо продовжувати роботу над створенням єдиного державного реєстру майнових об'єктів дитячого оздоровлення та відпочинку дітей. Що це таке? Це
новий реєстр, який замінить той реєстр, який існував до цього часу. Основним реєстратором є Міністерство соціальної політики. Ми є, скажімо так, посередниками між власниками дитячих закладів і міністерством. Тобто міністерство буде головним реєстратором. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб, по-перше, розкрити саме потенціал кожної області, потенціал дитячих оздоровчих таборів. Тобто цей реєстр, він буде абсолютно відкритий для всіх категорій, усі осіб. Кожна людина, кожен якийсь, скажімо так, заявник, який захоче придбати якусь послугу, зможе зайти і подивитись саме не те, що пропонує заклад, да, що в мене є, а те, що є, ну, тобто реальну картину, саме реальну картину. Тому я вважаю, що цей рік буде дуже складний в плані саме підготовки цих матеріалів, тому що є певні принципи внесення цих документів. Тому роботи багато, але ми, думаю, справимося. Дякую. Пан Микола багато уваги приділив процедурам. Конкретизуватимемо далі. І перш ніж перейти до обговорення, я пропоную переглянути відеосюжет. З деякими проблемами, з якими стикаються і оздоровчі заклади, і зони відпочинку, я особисто сьогодні познайомився, коли відвідав в Березанському районі зону відпочинку Рибаківка, зокрема, оздоровчий центр Орлятко, поспілкувавшись із його керівником, і з керівниками району. Ну, в принципі, в сюжеті, і скільки міг я, наскільки міг стисло, я про це розповідаю, будь ласка. Оздоровчому центру Миколаївської обласної ради «Орлятко» в зоні відпочинку Рибаківка Березанського району 50 років. З них 32 роки закладом керує Олексій Могильов. В цьому році, каже, мають прийняти на відпочинок та оздоровлення від 350 до 400 дітей. Це традиційно діти-сироти та представники інших соціально незахищених категорій з Миколаївщини віком від 9 до 18 років. Фінансування центру, мовляв, відбувається стабільно, але грошей вистачає лише на поточні роботи та благоустрій. На цей сезон виділено 7 мільйонів гривень, з них 4,5 мільйони – на харчування дітей, решта – на оплату праці і утримання центру. А керівнику хотілося б радикально оновити Орлятко. Їдальня, яка побудована в 72-му році, цю їдальню треба розбудувати, створити сучасну їдальню, яка дійсно була б до сучасних вимог. У нас є дерев'яні будинки, які потрібно знести і дійсно поставити до їх відповідні корпуса. Нам потрібно, щоб на кожному будинку був санітарний блок, щоб на кожному поверсі був санітарний блок. Ми це намагаємося зробити, але це кошти поточного ремонту, і тому воно виходить примітивно і не так, як би хотілося. Да, сюди потрібно мільйони. Сюди потрібно мільйони. У нас площа 7,3 гектара. Директор стверджує, центр на 90% готовий до сезону. Ми зараз вирішуємо питання з пожежною інспекцією. Вже практично вирішено, всі пункти припису пожежної інспекції виконано. Зараз у нас, сьогодні в нас буде Держпродспоживслужба, буде дивитися центр, попередня підготовка, які будуть зауваження. І на 31 число це приймальна комісія, яка повинна прийняти центр до оздоровлення. Водночас, і це стосується не лише даного закладу, є гостре питання, яке ще не пізно вирішити до початку сезону. Правоохоронців закликають приділити більше уваги рибаківці. Дуже багато звернень щодо крадіжки, навіть було насильство між ними. Тому це негативно сказується на зоні відпочинку. Проблема не тільки в Орлятка. У нас много дитячих лагерів, вони всі працюють соціально незахищеними групами. Населення, звісно, дітей, да, ну, ви розумієте, що там бувають, ну, це і інтернати, і діти полусироти, і сироти, і так далі. Соответственно, обстановка, зв'язана з воровством, вообще така, ну, повищена опасність воровства із-за того, що багато дітей в таких груп населення. Поэтому вот очень бы хотелось как-то усилить работу полиции, количество патрулей, потому что, ну, действительно проблема есть.
Ми цього і не ховаємо. Да? Є діти, які потребують особливої уваги, є діти, які і тікають з центру, яких ми шукаємо, є діти, які потребують постійного контролю. Це проблема в педагогічних колективах, в школах-інтернатах. І це проблема наша. Ми намагаємося зробити, щоб їм було тут краще. Ще один привід для правоохоронців – частіше сюди заглядати. На території дитячого оздоровчого центру реклама наркотиків. Напис не свіжий, принаймні з минулого року, і чомусь не стертий, не зафарбований. Що ж до загальної готовності закладів Березанщини до літнього сезону, керівник району запевняє – все йде за графіком. У нас є план, графік, вже відпрацьований роками, от потрошки працюємо. Зараз база відпочинку і дитячі табори готуються в себе на території, а вже на кінці травня вийдуть, прилеглу територію, пляжі приведуть в порядок, а ми зі свого рівня забезпечимо безпеку на воді. В нас є стаціонарний пост, будуть працювати підприємці, які будуть надавати послуги з водних атракціонів і візьмуть на себе функцію рятувальників. Також в кожному оздоровчому закладі теж є свої рятувальники. Ви дивитесь в прямому ефірі програму «Звіти наживо». Спільний проєкт Національної суспільної та радіокомпанії України, громадського руху «Чесно». Нас також транслює Українське радіо «Миколаїв» 92 FM. Долучайтеся. Я стисло так нагадаю дві основні проблеми, хоча їх, напевно, буде більше. Це і відчутне підвищення рівня злочинності на час відпочинку дітей-підлітків, в тому числі у цих таборах, і такі локальні проблеми, як, наприклад, от ми побачили рекламу наркотиків, на жаль, безпосередньо в оздоровчому таборі. Якщо хочете прокоментувати, будь ласка, якщо ні, тоді я запропоную журналістам-експертам ставити запитання. Добре. Дійсно, цей оздоровчий центр «Орлятко», він є нашим обласним центром, але він знаходиться у підпорядкуванні Департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Питання функціонування і забезпечення безпеки життєдіяльності дітей розглядалося 27 квітня на постійній комісії обласної ради. От, були дані чіткі рекомендації щодо виконання певних робіт для забезпечення дітей якісною послугою. Ці питання вони стосувалися. А конкретніше можна? На що саме там вказувалося? На що саме? Основне питання було забезпечення пожежної безпеки. Це було основне питання. Потім було декілька питань саме по забезпеченню, скажімо так, моментів з охорони праці. І вже були поточні питання, пов'язані саме з наданням якісної послуги. Тобто це і тематичні зміни, виховний процес, наявність негідних умов перебування в цьому таборі, і всі ці решта питань, які прямо, скажімо так, забезпечують надання дитині якісної послуги. Тому, наскільки мені відомо, 24 травня туди виїжджає ця ж постійна комісія депутатська, вона вже буде дивитися, наскільки виконані ці рекомендації, певною мірою будуть надані ще якісь, може бути, додаткові рекомендації щодо підготовки до оздоровчого сезону. Але ж, да, об'єкт дуже великий, він розрахований на 650 місць, і дійсно він потребує значних фінансових ресурсів. Я можу лише додати зі свого боку, що пожежну сигналізацію, я і в сюжеті це показав, я її там помітив і в їдальні, і в будиночку. Да, її і директор говорив, що був припис від ДСНС, і вони його виконали. Тобто, да, на виконання припису був розроблений проєкт, і почався монтаж. Я хочу акцентувати вашу увагу на тому питанні, що я так розумію, що директор закладу і представник адміністрації району акцентував свою увагу на тому, що на час перебування дітей там зростає злочинність. Зростає злочинність. Я так розумію, що деякі посилання йдуть, що в цьому приймають участь і діти, які там виховуються. Ви розумієте, що в таборі «Орлятко» перебувають майже протягом всього літа, перебувають вихованці дитячих закладів, інституційних закладів. Це ще раз говорить про те, що от служба з права дітей, нам зараз передані ці повноваження по оздоровленню і відпочинку. Ми, звичайно, відвідуємо дітей, не обов'язково в цьому закладі, а взагалі в закладі,
процес усиновлення, процес влаштування дітей не припиняється протягом року, навіть коли діти перебувають у цих закладах. Просто я ж хочу наголосити на тому, що основне питання – це соціалізація дітей. Тому таке виникають питання в таборах, де перебувають тільки діти, тільки цих закладів. Тому питання таке, яке я хочу зараз підняти, і взагалі воно стає завжди, особливо зараз, це питання доступності і рівності всіх дітей. Тому що у нас в одних закладах відпочивають тільки діти з інтернатних закладів, в одних закладах відпочивають тільки діти, які потребують додаткової допомоги, тобто діти-інваліди там на візках і так далі, а в інших дітях, в інших таборах відпочивають діти, які в закладах, які участвують в тематичних змінах, ну, тобто діти інших категорій. Тому оце питання, мабуть, дуже нагальне для України, доступності і рівності, щоб в цих таборах були діти не окремих категорій, а всіх категорій. Тому дякую, і буде Тетяна, питання це знято. Дякую, важливий момент, і я думаю, до нього ще повернемось. Колеги, є запитання? Питання Наталя Приходько, 35-й телеканал. Питання до вас, власне, представника області Оксана Корсак. Вона є радником голови Миколаївської обласної ради. Вчора чи позавчора перебувала у таборі Орлятка, і вона виклала на своїй сторінці у Фейсбук світлини, власне, з цього табору Орлятку. Мабуть, ви також це бачили. Це і полущені стіни, і полущені, верніше, вікна, і такі цвілі стіни. Про цю проблему ви знали, адже за два тижні буде перший заїзд. Чому, власне, така ситуація? Хто це винуватий? Розумієте, ну, шукати винуватих я не можу, тому що табір нам не підпорядкований. Підпорядкований департаменту освіти і науки. Але, знаєте, я думаю, що вони знали дійсно про цю проблему. І проблему полущених стін, і проблему більш складного характеру. Ну, скажімо так, в Орлятку перша зміна починається, наскільки мені відомо, з 12 червня, тому в них є час, щоб виконати ці недоліки, зауваження і недоліки, і представити табір таким, який він має бути насамперед. От. Але ж, ну, розуміючи питання, на мою думку, фінансового забезпечення, да, може експерт скаже, що це маленька кількість грошей. Для когось це велика кількість грошей. Але ви знаєте, що коли починається, що таке сезонний оздоровчий табір? Тобто це табір, який починає роботу, ну, приблизно з березня місяця і закінчує роботу в вересні. Тобто проходить консервація, проходять певні роботи, і табір засинає, скажімо так, до наступної весни. І то, що відбувається там, коли просто табір стоїть без опалення, без нічого. Він, ну, там такі, скажімо так, процеси, наслідки свої, да, що коли приходять робочі наступного року в березні, то там все, що робилось минулого року, воно вже перечерпнуто, ну, потрібно починати заново. Ну, це особливості об'єктів, які стоять в курортних зонах. Тобто і таким чином дійсно кожного року величезна сума коштів необхідна на проведення таких об'єктів у відповідність. Незважаючи на те, якої вони власності, державної, комунальної, приватної, приватник достає зі свого карману гроші і починає робити ремонти, тому що йому треба заробляти, а якщо не буде умов, діти до нього не прийдуть. Комунальні заклади, вони просять гроші в бюджеті, ну і державні таким чином також. От. Стосовно ще хвилиночку хотів доповнити, стосовно безпеки перебування дітей, обласною комісією в межах компетенції ми вимагаємо не тільки наявність охоронців, да, в штатному розписі, але ми сьогодні вже вимагаємо наявність ліцензованої охорони. І під час перевірки об'єктів вимагаємо вже наявність підписаних договорів. Професійності в цьому питанні. Професійність, тобто повністю по пости, повністю цілодобове чергування, щоб діти не бігали там, де їм не треба бігати. Тобто повна безпека перебування дитини на об'єкті. Колеги, є ще запитання по Орлятку? Якого колеги? Дякую. Неодноразово сьогодні згадували про пожежну безпеку, про її організацію забезпечення. Можемо переглянути наступний відеосюжет. Він присвячений саме пожежній безпеці у таборі «Дельфін» Миколаївському міському. Тут у нас присутній директор, можливо, він щось потім додасть, можливо, до нього будуть якісь побажання. Будь ласка, відеосюжет. Влітку
2018 року у дитячому таборі «Дельфін» відпочино 650 дітлахів. До початку першої зміни залишився місяць, тож підготовчі роботи тривають. Скажіть, по пожежній сигналізації, вона у вас обслуговується і вже підключена? Пожежна сигналізація в дитячому лагері «Дельфін» працює з 2002 року. Так, по пожежній сигналізації взагалі питань не було у нас. Але, учитывая те, що це дитячий лагерь, що ми працюємо літом, в жаркое время года, мы уже в этом году во всех корпусах, где находятся дети круглые сутки, сделали новую модернизированную сигнализацию. Ну, вы на индикатор проверяем, включаем, там сразу срабатывает сигнализация датчика. Это было бы визуально. Значит, мы можем еще даже вот этот вот оранжевый кабель, вот так, чтобы вы с той стороны... А мы сейчас вот... То есть оно показывает, что сигнализация исправна, технически в исправном состоянии. Да. Вот, сработала пожарная сигнализация. Да. Разом с керівником данного закладу, с директором, мы пройшли и здійснили перевірку щодо дотримання шляхів евакуації, стану пожежної сигналізації, працездатності даної сигналізації, проведення вогнезахисної обробки дерев'яних конструкцій, покрівель, будівель. Прийомка лагерю у нас буде 23 мая. На 23 мая ми будемо готові на 100%. Прийом табору у нас буде 23 травня. На 23 травня ми будемо готові на 100%. На сьогоднішній день ми готові на 95%. Сьогодні у нас закінчуються роботи з реконструкції пожежної сигналізації. Ведення таке, ми тягнемо повністю всі лінії нові з пожежогасіння з мотопомпою, яка буде підключена до басейну на 120 тонн. Це набагато ефективніше і не треба буде ставити ніякі фільтраційні очисні спори. Руди на воді. У нас вже навчена пожежна дружина постійного штабу. Первинні засоби пожежогасіння знаходяться на території об'єкта, в доступному місці, технічно і справні. У корпусах також є пожежні средства, засоби пожежогасіння, доступні до персоналу, які в будь-який час можуть скористуватися. Крім пожежної сигналізації та нових систем пожежогасіння, на території табору «Дельфін», а це 5 гектарів, буде встановлено 8 щитів із засобами первинного гасіння вогню. Я вважаю, що на даний час, з урахуванням всіх норм і правил пожежної безпеки, заклад можна сприймати як безпечним. Ми щойно бачили, як встановлюють у Миколаївському, в принципі, добре відомому таборі «Дельфін», можливо, в одному з найкращих, встановлюють пожежну сигналізацію. Зрозуміло, що це процес, котрий розпочався не так давно. У вас є інформація, у скількох відсотках вже встановлено, скільки цього ще потребують? Це вимога цього року, так, я зрозумів? Так, посилена. Так. Це вимога цього року. Дійсно, похвастатись пожежною сигналізацією відверто можуть далеко не всі. Але цього року власники дитячих оздоровчих закладів були змушені почати це робити. От. Наскільки мені відомо, практично всі діючі оздоровчі заклади спочатку уклали угоди на розробку проєктної документації. І наразі триває встановлення цих пожежної сигналізації. Да, приблизно 90% закладів вони виведені на кнопку. Але кнопка то є кнопка, а саме пожежна сигналізація мають бути датчики. Так. Це непростий процес, тому що він також є дуже затратним. Але без цих заходів просто комісією будуть прийняті рішення щодо відмови підписання акту. Це по-перше. По-друге, таким же чином сьогодні органи ДСНС за цією постановою, їм на кожен об'єкт дається 2 доби, тобто першу добу здійснюється перевірка об'єкта, на другу добу здійснюється підписання акту і на третю добу цей акт викладається на сайті ДСНС. Тобто всі ми можемо зайти в розділі
особливе чи важливе знайти цей акт і подивитися саме в тому чи іному таборі, які були проблеми. Тому дуже важливе питання, що саме пішов процес. Пішов процес, спрямований на забезпечення пожежної та техногенної безпеки. Я хочу додати, що Микола Миколаївич правду сказав, що власники закладів змушені проводити спеціальну роботу, тому що більшість замовників, в тому числі Миколаївська міська рада, у наших технічних вимогах, які ми виставили в систему ProZorro, перше, на що акцентували увагу, це якраз протипожежна безпека. Те, що виховні процеси, тематичні тижні, але перше, коли ми затверджували наші технічні вимоги, наші шановні депутати, перше, на що посилались, перше, що перевіряли в технічних вимогах, це якраз наявність протипожежної безпеки. Тому я думаю, що всі, хто хочуть приймати участь у тендерних закупівлях, у тендерних торгах, в обов'язковому порядку повинні перше, що надавати, в тому числі, і документи, які підтверджують наявність такої безпеки. Дякую. Колеги, є запитання? Можливо, коментарі. Скажіть, будь ласка, чи... Олена Позняк, громадський рух «Чесно». Так. Чи будуть передбачені якісь інші заходи, окрім перевірки ДСНС, зокрема просвітницькі заходи, інструктажі з персоналом, інструктажі з дітьми стосовно протипожежної безпеки? Обов'язково. Обов'язково. І це прописано в положеннях про дитячі оздоровчі табори, в порядках приймання та перебування дітей в оздоровчих закладах. Усіх форм власності. Тобто дитина, яка перейшла поріг оздоровчого табору, вона підпадає під захист працівників, всіх працівників цього табору. Чому? Тому що стаття 33 Закону України про оздоровлення та відпочинок дітей говорить, що всі керівники та всі працівники дитячого оздоровчого табору в межах компетенції несуть персональну відповідальність за життя, здоров'я дитини, якість наданої послуги та всі процеси, які відбуваються у таборі. Тому дійсно, перед початком оздоровчої зміни, після того, як діти прибули, дітям проводяться інструктажі, доводиться статут оздоровчого закладу, доводяться плани перебування, доводяться моменти, пов'язані з поведінкою. Плани евакуації. І це вже, певно, це другий момент. Перший момент проводяться інструктажі саме з вожацьким суставом. Доводяться до них саме дії у нестандартних ситуаціях, що вони мають робити, якщо, не дай Боже, щось трапиться. А вже потім доводяться всі ці питання до дітей, щоб дитина розуміла, що вона попала в оздоровчий заклад, який несе за неї, персональну відповідальність. Тому обов'язково ці заходи вони є обов'язковими. Вони прописані навіть в технічних вимогах, в обов'язковому порядку. Ну, я два слова можу сказати. Так, ви знаєте, на самом деле подобные мероприятия начинаются еще с февраля месяца со школы вожатых, где приезжают все работники, не только МЧС, то есть и медицины, катастроф, и Держпродпоживслужбы. Они читают лекции вожатым, вернее, тем детям и студентам, которые хотят пойти на летнюю работу. После этого, вот в частности, у нас 12 числа у нас прошла полная, ну, генеральная репетиция нашей добровольной дружины. Это была суббота. Собрались все вожатые на территории, собрались полностью весь постоянный штат, который находится круглосуточно на территории. И мы провели полную, как бы, генеральную репетицию, чтобы, не дай бог, ничего не случилось. Мы поменяли немножко форму. У нас был пожарный пирс. Мы переделали, мы сделали пожарный водоем на 120 тонн, то есть наш плавательный бассейн. Задействовали помпу, рукава, то есть там чистая вода. Не нужно будет с пирса как-то ставить какие-то фильтра, чтобы машина нормально работала. Но я не знаю, почему так, бытует такое мнение. Но, честно говоря, на самом деле... пожарные инструктажи, инструктажи по технике безопасности, по медицине, от комаров, от змей, от тараканов, от всего прочего, они проводятся всегда, в первые сутки пребывания детей на территории. То есть кто-то проводит под запись детей, кто-то просто как в игровой форме. Ну, это проводится и довольно уже давно, и тут нельзя с этим не согласиться. У мене до вас запитання. Я розумію, що ви не в тому статусі, і тим не менш, дуже хочу, щоб ви прокоментували. Саме заходи з пожежної безпеки, встановлення нового обладнання потребувало, мабуть, значних коштів. Наскільки це було складно? Чи виділялися гроші додатково? Да, ви знаєте,
Нам немножко проще, потому что у нас детский лагерь «Дельфин», он городской детский лагерь. У нас, в общем-то, прямой контакт с депутатами, с властью, нам идут навстречу. Мы делаем, в этом году мы сделали полную реконструкцию пожарной сигнализации, которая работает в лагере с 2002 года. В этом году мы во всех детских спальных корпусах поменяли все дымники, провода. Новые стоят датчики, стоят новые полностью пульты управления. Выходы. Яким чином йдуть на зустріч? Фінансовим. Тобто гроші на це виділили? Міського бюджету? Да. Да. Также у нас йде паралельно сразу відеонаблюдення ставиться. Ну, то есть уже приближаємося к 21 веку. Нарешті. Дякую. По області так само? Бюджету виділяються гроші? По області бюджетом виділяються кошти на придбання послуги. Тобто окремо кошти виділяються бюджетом на функціонування закладу «Орлятко». Це окрема стаття видатків. Наша стаття видатків – це придбання, закупівля послуг путівок до дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Я можу додати, наприклад… Про пожежне обладнання окремо не йдеться сьогодні. Про пожежне обладнання… Протипожежне обладнання. Ми, як замовник, вимагаємо наявність цього протипожежного обладнання. Якщо його не буде, ми не будемо просто укладати угоди. Тобто і в тому ж самому закладу обласної ради, і в будь-яких приватних? В будь-якому закладі. Є моменти, пов'язані зі здоров'ям та життям дитини. Це найголовніше. Я хочу сказати, наприклад, про «Дельфін» у минулому році, коли у нас прийшла економія після отримання, надання, справді, оздоровчих послуг, у нас була економія коштів, тому 312 тисяч, наприклад, в минулому році були направлені на поповнення якраз статутного фонду «Дельфіна», тому що ми зацікавлені, щоб він розвивався, цей «Дельфін», і були б дуже зацікавлені, якби він ще й розширений був, тому що дуже багато бажаючих відпочивати якраз, незважаючи на те, що не на морі, якраз відпочивати в «Дельфіні». Угу. Якщо немає запитань у колег, я хотів поцікавитися у вас обох. Ще коли ви звітували, я про це подумав. А є інформація і взагалі, чи можете ви надати цифри, який відсоток дітей вдається оздоровлювати з тих, хто цього потребує, і далі як із цим бути? Будь ласка. В місті Миколаєві на сьогоднішній день потребує таких оздоровчих послуг 6489 дітей, це теж точно вам кажу, тому що у нас проведена була підготовка для отримання цієї цифри. Нам надавали заклади, дитячі заклади і службу у справах дітей. Тому така статистика у нас є. Нашою програмою, яка на цей час... Було згадано, що перелік дітей, категорії, які цього потребують, можна трошки докладніше, які категорії додалися і взагалі які? У цьому році у нас додалися категорії, це прописано чітко законом про те, що рідні діти прийомних батьків і батьків-вихователів, в яких виховуються діти-вихованці, оздоровлюються за державний кошт. Це вже прописано чітко і ясно. І друга категорія – це у нас категорія дітей, які проживають у сірій зоні. На жаль, тут велика є проблема цієї категорії. По сірій зоні є питання. Да, чому? Тому що діти, які перебувають в сірій зоні, для них Мінсоцполітики, як уповноважений орган з питання здоров'я дітей, мав би розробити окремий порядок. Цей порядок розробляється. Він зараз проходить юстицію. Але там є постійні моменти. Тому що мова йде саме про дитину. І мова йде про оздоровлення, тобто ми маємо взяти дитину з сірої зони, привезти її сюди, надати їй певний перелік послуг. Це порядок по всій Україні вказаний, чи те, що так стосується Миколаївщини? По всій Україні. Ні, по всій. Це закон України. Так. Тобто, відповідно до закону буде видна... Тобто, певну кількість пропорційно по всіх областях. Постанова Кабміну, яка буде вже регулювати. Тобто, ми маємо чітко розуміти, що нам в цій ситуації робити. Якщо ми маємо, наприклад, Миколаївщина має оздоровити 300 дітей. На сьогодні такого порядку не визначено. Сьогодні порядку немає. Але Мінсоцполітики 15 травня була нарада, і Мінсоцполітики пообіцяли, що найближчим часом, не пообіцяли, що цей порядок з'явиться цього року, вірніше, цього оздоровчого сезону, але маємо надію, що він з'явиться вже приблизно під Новий рік, і він конкретно запрацює на наступний рік. Пані Тетяно, ви сказали, що 6400... І в нашій програмі передбачено задоволення потреб таких дітей 48,5
відсотків, 48,5%. Але я хочу зважити на те, що не всі діти цих категорій, вони бажають оздоровлюватися. Великий відсоток дітей, які оздоровлюються з батьками, з законними представниками самостійно. Це і якщо тут... не повна сім'я або інші якісь да, ну, категорії? Так, цих категорій я маю в виду, що там малозабезпечені, ну малозабезпечених ми забезпечуємо, намагаємося забезпечити повністю, якщо вони, звісно, звертаються. Над цим працюють наші служби, пропагують таку послугу для того, щоб депутати іноді звертаються, складають цілі списки, вони знають свої райони, свої місця, тому вони складають списки і кажуть, от навідайтесь, будь ласка, таку родину, там є дітки, які потребують такого оздоровлення, але мама, наприклад, не бажає, не хоче, нічого не робить, тому ми вже тоді самі виходимо, пропонуємо, допомагаємо збирати документи. І така ситуація в нас є. Тому, звичайно, що було б правильно, щоб 100% дітей на 100% дітей були заплановані кошти з бюджету. Ми над цим працюємо. Ну, я ж кажу, хочу зазначити, що в минулому році ми задовольнили всі заяви, які були до нас подані. А якщо дітей, які бажають більше, ніж можливість, тоді що? В залежності від категорії? В залежності від категорії, так. Да, від складності, від категорії. Ну, таких проблем, в принципі, у нас поки не було. Бо бачимо, що в цьому році, тому що в цьому році процес оздоровлення і визначення переможців для надання оздоровчих послуг трохи йде складно, тому що довго затверджували ми технічні вимоги, хочемо отримати якісні послуги, підняли ціну на один дитину день перебування дитини. Звичайно, що за цим пішли виділення додаткових коштів, необхідність їх. І в цьому році ми також підняли питання, виставили четвертим лотом категорію закладів, які можуть забезпечити оздоровчими послугами дітей, які потребують сторонньої допомоги. На жаль, не виявилося наше бажання. Ми можемо, Микола Миколаївич мене поправить і доповнить. Ми зробили запит до Мінсоцполітики з питанням надати перелік тих об'єктів, які можуть задовольнити ці потреби. В Миколаївській області на сьогоднішній день таких об'єктів немає. Ну, те ж саме запитання до пана Миколи. Скільки потребують, скільки вдається? Знаєте, да, ми не можемо похвастати такими цифрами, як місто Миколаїв. Чому? Тому що наш бюджет, наші путівки, які ми закуповуємо, ми роздаємо на всю область. І тому саме в нас дуже гостро стоїть питання першочерговості забезпечення дитиною путівки. А скільки таборів та інших закладів надають такі послуги? Комунальний статус чи взагалі у скільки закладів ви відправляєте дітей? Ми відправляємо дітей відповідно до процедури закупівлі. Тобто ви, наприклад, є процедура, тендерна процедура, да. Виграв один, другий, третій, діти поїхали. Але наших коштів їх дійсно не вистачає. Ми постійно вимагаємо від районів. Сьогодні ми вже вимагаємо від об'єднаних територіальних громад. Шановні, виділяйте гроші для своїх дітей, тому що дивитися тільки на кошти обласного бюджету, це не є правильно. Ну, не весь район, наприклад, да, там, не, байдуже який, обласним бюджетом може бути надано ну, 20 путівок, наприклад. Що таке 20 путівок для району? Порівняння з містом Миколаєв, це взагалі нічого. І тому починаються певні ставитись до нас вже питання, а чому не може поїхати дитина талановита та обдарована? Ну, тому що не може, тому що путівку має, ми маємо право, ми маємо, не то що право, а ми змушені надати відповідно до закону дитині пільгової категорії, саме пільгової, а дитина талановита та обдарована вже лишається без путівки. І ми просимо постійно, навіть на цих дітей виділяйте, але виділяйте. Питання виказали, що ви роздаєте ці путівки, так. Так? А яким чином ви контролюєте, чи може вас контролюють, яким дітям ці путівки роздаються? Чи не було таких нюансів, що дітки, всі дітки, але є різні діти, і відпочивають діти якісь там в лапках мажорчики? На кожну дитину надається список, в списці в останній графі зазначається статус дитини, під кожну дитину надається комплект документів. Тобто, якщо дитина сирота, подається копія свідоцтва про народження і копія документу, який підтверджує статус дитини. Тобто, ніяких мажорчиків бути не може, тому що путівка надається після отримання і перевірки пакету документів. Я хочу ще додати, наприклад, у місті Миколаїв у нас функціонують
4 райони, і ми контролюємо цей процес. У нас є одна база, тому не може бути так, що дитина відпочила в одному районі, потім пішли, подали документи в інший район, база да, об'єднується, вона зразу висвічується червоним, що, вибачте, будь ласка, ви використали свою путівку. І ви знаєте, у нас дуже сильний громадський контроль. Не батьки контролюють, і ми контролюємо, і батьки контролюють, тому що ви розумієте, що це державні кошти, і ми самі зацікавлені в тому, щоб більше дітей, які потребують цієї послуги, отримали таку послугу. Тому громадський контроль існує, депутатський контроль існує. Тому тут з цим питань корупції немає. Я хочу нагадати шановним глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі. Якщо у вас є запитання або побажання до нас, будь ласка, телефонуйте. Телефон студії 47-74-72. У нас ще є час. Оксана Орсач, Центр журналістських розслідувань. Як ми побачили із сюжету, багатьох батьків хвилює питання вартості путівки. Ось в мене виникло теж питання, чи відрізняється вартість путівки, яку оплачують батьки, і яку замовляє держава як послуги, чи ж місто? Вартість путівки для батьків безкоштовна, скажімо так, для пільгових категорій. Наприклад, що стосується таборів «Молодої гвардії» та «Артеку», відповідно до положень про ці табори, батьки сплачують, відповідно, опять же, до категорії дитини, сплачують 20, 30 або 50% від вартості путівки, решту сплачує держава. Що стосується Молодої гвардії, держава викуповує 100% путівок, тобто придбати путівку Молодої гвардії через комерційний відділ Молодої гвардії неможливо взагалі. Що стосується Артеку, який знаходиться в Пущі Водиці, саме в Пущі Водиці, то там цього року міністерство лишило 10% від загальної кількості путівок на вільний викуп. Путівка до дитячого табору «Артек» коштує 9262 гривні. По вартості путівок, які, наприклад, в цьому році визначені на міською радою, у минулому році одна путівка, ну середня путівка, тому що у нас різні вартості, середня путівка коштувала на 2 тижні, коштувала 4179 гривень. У цьому році вона коштує 5779 гривень. Тобто ми підняли вартість для того, щоб більше гравців зайшли на тендерні закупівлі. Така вартість. Яка вартість комерційна, я цю інформацію не знаю, я думаю, що вони є на сайті. А така вартість, яку виставляємо, середня, то я вам її наголосила. У нас залишається трошки менше 2 хвилин. Я вас хочу попросити по півхвилини, будь ласка, повернутися до вашої тези, Тетяно, з приводу того, що не має бути відпочинку для дітей, кому пощастило з батьками заможними, і для інших дітей. Що для цього можна зробити? Але по півхвилинки, будь ласка. Ми будемо ініціювати в цьому році, ми розробляємо нову програму оздоровлення і будемо ініціювати питання про те, щоб вносити велику вартість путівок для того, щоб діти були доступні, всі діти відпочивали разом з законними представниками або тьюторами. Це те, що я можу сказати, те, що ми плануємо. Як у нас вийде, це я не можу гарантувати, але ми будемо виходити до депутатського корпусу з такою пропозицією. Дякую. В нас теж є невеличкі зміни. Ми хочемо зробити, відповідно, опять же таки, до змін до закону, ми в новій програмі пропишемо можливість батькам сплачувати невеличку кількість вартості путівки, що дасть змогу тим же талановитим та обдарованим дітям вже путівку цю отримати. Тобто основна пільгова категорія дітей, вона, як і завжди, буде отримувати путівки безкоштовно, але решта категорій дітей за наявністю відповідного пакету документів вже будуть сплачувати певну кількість грошей. На цю кількість грошей ми опять-таки ж будемо закуповувати путівки, тим самим дамо можливість тим дітям оздоровитись і збільшимо кількісні показники. Дякую. Дякую. Це була програма «Звіти наживо». Спільний проєкт, нагадаю, Національної суспільної радіокомпанії України та громадського руху «Чесно». Також нас транслювало Українське радіо «Миколаїв» 92 FM. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось наступного місяця з іншою, але не менш важливою темою. На все добре.